12 оркестрів і понад півтисячі учасників із усієї України в останні дні червня традиційно завітали до Сум, аби масштабно та гучно відкрити фестиваль духової музики Сурми України. Колоною музиканти рушають театральною площею, вітаючи сумчан та гостей міста на фестивалі. Сьогодні радо вітають сумчани, один із найулюбленіших колективів учасників фестивалю «Сурми України». Ці два дні саме наше місто стане столицею, центром духової музики. Саме ці два дні наше місто перейде в царство духової музики. Маю честь відкрити 17-й фестиваль духової музики Сурми України в місті Сумах. Як сказав наш земляк, народний артист України Анатолій Макаренко, любіть своє село, любіть своє місто, любіть свою Україну і прославляйте її. Так от наш земляк Володимир Федорович Деркач разом із усіма учасниками прославляє не тільки Сумщину, а прославляє і Україну. Найголовніше, щоб мелодії, які будуть лунати під час цього фестивалю, вони стали передвісниками миру. Сурми України знані за межами нашої області, а колективи щороку перевершують самих себе, говорять глядачі. До чудового інструментального виконання творів класичної та сучасної музики додають хореографічні та театральні постанови. Навіть із важкими інструментами музиканти не стоять на місці. Народний духовий оркестр «Роксолана» став першим дівочим колективом на фестивалі. Із рідного Кременчука на Сурми України вони приїздять вже вдев'яте. Thank you.
Кореї, коли ми були взимку, я почула цей твір. Він мені настільки сподобався, я ним захворіла. І поки я його не зробила для колективу, а просто грати музику – це одне. А коли ще дівчата рухаються, танцюють, адже це дівчата, вони приносять якусь красоту, краса, кажуть, і музика врятує світ. Наймолодші музиканти приїхали з Київщини. Вони – аматори і єдиний сільський колектив на фестивалі. Найменшій учасниці – 6 років. Хоча сам духовий оркестр цьогоріч святкує 85-ту річницю. Зараз до нас іде оркестр з Новомосковська, це фантастика, погляньте на них. Дітки, подивіться, що це за клас. От, да. І дійсно, бачите, яка атмосфера, яке свято. Ми спілкуємося з музикантами, ми підходимо з диригентами, ми обмінюємося якоюсь інформацією, ми обмінюємося партитурами. Це фестиваль, це велике свято. І я, якщо можна передати вдячність Володимиру Федоровичу Деркачу за організацію, він є засновником цього фестивалю. Це взагалі дуже-дуже важливо для розвитку духової музики в Україні в цілому. Тому що фестиваль – це те місце, де люди збираються, грають, спілкуються, обмінюються інформацією, і це сприяє кращому розвитку. Хотіли б, щоб такі фестивалі були більш масштабними, щоб більше приїздило дитячих колективів. За традицією, серед учасників духовий оркестр 27-ї Сумської реактивної бригади. Колектив Головного управління Нацполіції області. Сумського вищого училища мистецтва та культури імені Бортнянського та ліцею-інтернату із посиленою військовою фізичною підготовкою кадетський корпус імені Харитоненка. Это я гордость нашей Сумщины, это да. Это же не отнять. Дуже пишаємось. Я вообще дуже Суми люблю. Де б я не була, а Суми самый лучший город, и красивый, и чистый. Молодці ми всі. У День Конституції від самого ранку у Сумах лунає духова музика. Учасники другого фестивального дня розігріваються і влаштовують музичні змагання. Атмосфера чудова, ми неодноразово вже є учасниками фестивалю
сорми України. І завжди дуже приємно приїхати сюди, поспілкуватися з диригентами, з колегами. Завжди приємно побачити нові шоу-програми оркестрів, чогось навчитись. І дуже приємний і хороший настрій. Ми завжди готові, готуємося, бо тому що ми приймаємо участь не тільки в українських фестивалях, а зараз будемо представляти Україну на другому у світі фестивалі «Базель Тату» Швейцарії. От, ми готуємося паралельно туди, і в нас, в принципі, програма була готова і сюди. Музиканти шикуються на Майдані Незалежності. Над головною площею міста урочисто підіймаються прапори. Дебютанти цьогорічного фестивалю – народний аматорський духовий оркестр «Гармонія» та дитяча творча студія «Супербарабанщиці». Тут на фестивалі вперше. Ми дебютанти цього фестивалю. А загалом у нас за останні два роки дуже непогані здобутки. У нас йде наш колектив «Сільський колектив». Зайняв перше місце на «Армія дітям» у цьому році. Був такий всеукраїнський фестиваль в Києві. Значить, в прошлому році на «Армія дітям» також ми були. Були як, ну, неважливо. В цьому році ми зайняли перше місце в області серед народних колективів. У Сумах супер, ми в шоці. І, в принципі, я трошки адміністратор, бо я директор того закладу. Звідки вони приїхали, як прийняли, як відносяться, як на вулиці, як там, де нас годують. Супер, супер. Дуже вдячний місту Суми. От так. Колектив називається «Супербарабанщиці». В Сумах нам дуже подобається. Дуже красиве місто, дуже спокійне. Готувалися, якщо чесно. 10 років. 10 років, так. Колектив наш існує 10 років. Готувалися. Це для нас був такий експромт, якщо чесно. Нам підходить наш викладач і каже, можемо поїхати в Суми на фестиваль міжнародний. Ми всі, да, їдемо, зібрались швидко і поїхали. І тут вже тренуємось і робимо програму. Ну, взагалі, атмосфера яка? Чудова, просто музична. Казкова, феєрична, ну дуже подобається. А ось військовий оркестр Чернігова підкорює серця сумчан уже вшосте. Маємо досвід певний, взагалі, ну, дуже часто беремо участь в різних фестивалях, не тільки на території України, а й за кордоном в Європі. Навіть в минулому році було і в Китаї, вперше за незалежність України військовий оркестр цей був. Ну, Суми дуже гарно зустрічають, дуже все радісно, красиво. Тривалі приготування варті того, аби відчути шалений заряд адреналіну та позитивну енергетику, який надходить від глядачів, говорять учасники із Сум. Активно готувались к фестивалю на протяжении года. Каждый день оркестр, очень было интересно. Каждый день считали до этого праздника. Только с Трусковца приехали, ничего не пережили этот драйв, и сейчас опять очень напряженно, конечно. Но очень интересно. Незмінні учасники фестивалю – військовий оркестр 27-ї Сумської реактивної артилерійської бригади. Фестиваль з кожним роком зростає як учасниками колективу, так і їхньою творчістю, їхнім рівнем. Цього року ми будемо здивовувати наших глядачів і нашу публіку українськими танцями разом з хореографічним колективом, народним ансамблем «Весна» з участю нашого військового оркестру. У 2021 році нашому колективу виповнюється століття. Це є один із найстаріших військових колективів в усіх Збройних силах. І він є незмінним учасником Сурми України. З 2000 року він і відкривав, і по сьогоднішній день він дарує глядачам свою творчість і радість. В захваті від грандіозної музичної події не тільки сумчани, але й гості міста. Пані Любов кожного року приїжджає з Миропілля, аби насолодитися майстерністю віртуозів. Атмосфера краще і не передати, душевності тут аж випирає з грудей. Ми дуже раді. Найкращий праздник у мене за год, найкращий. Я люблю музику, що таку духову. Дякую, хто організатор. Дякую. Сьогодні такий день, всі приподнято настроєння. Почесний громадянин Сум Анатолій Епіфанов пригадує історію створення музичної події. Це започатковано десь років 17 назад. Я пам'ятаю, в цьому кабінеті до мене зайшов мер міста тоді, був Андронов, і був приглашений Свідлов. У нас був тоді інститут артилерії, кажеться, був, да, вже не арт училися, і там було лучший, може, духовий оркестр.
Кажу, ти слухай, ти можеш приглашати своїх колег з Міністерства оборони, і тут організувати, хто краще грає. От з цього почалося. А потім воно розвивалося, стало всеукраїнським таким святом Сурми України. Започаткували, я говорю, от 17 років назад, мені дуже приємно, що воно продовжується. Сотні людей зустрічають на центральній вулиці Сум марш-парад духових оркестрів. На видовищне музичне шоу йдуть цілими родинами. Дуже удивительно, красиво, радісно, приємно. Навіть дітям подобається. Я, чесно, перший раз на цьому мероприятті. Мені дуже подобається і мені радісно, що проводять взагалі такі мероприятия. І можна всі сім'єю прийти, дійсно, всім. І малышу, і взрослим. Ну, бачите, сльози на глазах. Це праздник, це настоящий праздник. 17 років ми приходимо на це свято кожного року. Подъем. Подъем такой, что хочется жить. Так аж до мурашек пробирає. Дуже гарно. Дуже чудово, дуже велично, красиво, неповторно. Ось Київ, тепер ось виступав оркестр Миколаївка. От, дуже красиво і дуже майстерно. Дуже гарні колективи, радісно і приємно, що я знаходжусь на цьому святі. Свято саме, мабуть, найкраще, що є в Україні. Це свято, це раз, по-перше. А по-друге, що місто Суми тепер знає не тільки Україна, мабуть, весь світ. І це свято приносить таке радість, натхнення, задоволення. Я його кожен рік ходжу сюди і кожен рік жду з нетерпінням цього свята. Дуже жалко, що немає гостей з інших країн. Вони теж дуже гарно прикрашали це свято. Але, мабуть, так сталося. І слава Богу, і дай Боже здоров'я пану Деркачу, генерал-майору нашому земляку, який започаткував це свято, прославив наші Суми. Я думаю, що 5 оркестрів із Сум духових – це, мабуть, Богом вибране місце для цього свята. Хай живе наша Україна, хай буде мир. Музиканти традиційно їдуть містом, аби запальні мелодії почули всюди. We'll be right back.
Повна насолодитися кращими творами української та зарубіжної музики у віртуозному виконанні духових оркестрів гості фестивалю мають змогу ввечері, 28 червня. На стадіоні ювілейний гала-концерт. Гостями на цьому грандіозному дійстві, на цьому фестивалі. І прикрашаємо свято духової музики піснею, запальним українським танцем.
Я колись давно, на початку 2000-х років, ще очолював оркестр Міністерства оборони і стояв у витоків цього фестивалю з Володимиром Федоровичем Деркачем. Назад повернувся сюди і побачив потужність росту цього фестивалю. Люди приїжджають з різних куточків регіонів України і діляться своїм досвідом. Крім того, наряду з професійними колективами цей фестиваль долучає дитячі колективи. От. Це маленькі діточки, яким там є там по 5, по 7, по 9, по 10 років. І це для них надзвичайна мотивація. Ви побачите навіть сьогодні дуже маленьких діток. Я їх знайшов в одному селі. Вони ніколи в житті не були на таких заходах. От сьогодні вони будуть серед нас. Щоб вони були серед професійних духових оркестрів. Тож діти живуть, вже і зацікавлені батьки. Батьки готові все робити, щоб діти були задіяні, щоб вони не були на вулиці. І це дуже цікаво. Заснували ми його 17 років назад. Так, вроді, так було, як, попробуємо, що воно вийде. 2-3 оркестра. І от, бачите, зараз розвиваємо і в слідуючому році потужніші вже із місцевим ладом. Говорю, ми хочемо запросити серйозні закордонні колективи, тому що кожному своя доля десь є, а треба рости далі. Таких фестивалів я об'їхав півсвіту, на Україні нема, крім Сум. Взагалі ми завжди чекаємо це свято, бо це дійсно родзинка міста Суми. Ми дякуємо всім колективам, що знаходять можливість приїхати до нас, бо це дуже важко. І завдяки їм Суми міста славиться на всю Україну. Народної любові колективам, що беруть участь у фестивалі, не позичати. Кожен виступ має неабияку підтримку з боку трибун. Приємно, що тут у вас така надзвичайна публіка. От коли виходиш на сцену, відчуваєш енергетику. Це для кожного артиста, а тут у нас дуже багато артистів. Це, перш за все, це основне. Ось. І мені надзвичайно приємно, що я з року в рік маю можливість бути на такому чудовому світі. Ми сьогодні завітали у місто Суми із патріотичним, українським, гарним, завзятим настроєм. Будемо сьогодні і співати, і танцювати. І дай Бог, щоб уже довгоочікуваний мир якнайшвидше наступав на наші рідні українській землі. Щоб наші сини, наші дочки, які зараз там, на фронті, повертались додому живими і неушкодженими. І щоб ми наступного разу, на наступний рік, на фестивалі Сурми України разом заспівали із нашими воїнами-героями. І ще я хочу, щоб все-таки наш український народ мав щасливу долю. Чого я і бажаю кожному із вас. І дякую Сумам і сумчанам за такий гостинний прийом. Так як сьогодні такий сонячний день, і ми сьогодні співаємо українських пісень, заспіваю куплет авторської пісні, яку я виконую «Україна». Ця земля єдина, рідна Україна, батько тут і мати вчили працювати. Хай зростають діти, будемо радіти, бо нашому роду нема переводу. Слава Україні! Героям слава! Славні традиції українського народу яскраво відображені у виступах оркестрів. Духова музика проникає в серця, залишаючи там особливі, ні з чим не зрівнянні емоції.